Дякую, Ольга. Дякую, Антоне, за таку змістовну, змістовний виступ. Я кілька слів. Доволі часто термін агресія от у нас сприймається як синонім слова війна. І відповідно під агресією часто є уявлення, це все, що відбувається у нас наразі в Україні з боку держави-агресора Російської Федерації. І тут важливо розмежувати. Да? Антон про це сказав, просто хотів би ще раз це підкреслити. Що йдеться про різні види міжнародних злочинів. Агресія – це абсолютно окремий вид злочину, який відрізняється від воєнних злочинів, відрізняється від злочину геноциду, відрізняється від злочину проти людяності. І тому наразі в Україні агресія, так, як Антон постійно каже, так, це як основний основоположний злочин. Агресія – це те, що саме під цим злочином розуміється підготовка, планування і безпосередньо вторгнення в нашу країну. Оце є злочином агресії, і за нього відповідальні вищі особи, політичні, військові в тому числі. Все, що потім відбувається внаслідок агресії, да, це, як правило, воєнні злочини, або злочин геноциду, або злочини проти людяності, якщо набувають певного масштабного системного характеру. І от Україна наразі з міжнародними партнерами активно розслідує воєнні злочини, злочини проти людяності, скажімо так, у нас в кримінальному законодавстві немає, але ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, які зможуть за це притягати до відповідальності. Крім того, з Міжнародним кримінальним судом, який активно вже майже рік працює в Україні, документує воєнні злочини, і, можливо, ми з ними все-таки зможемо довести, що в Україні відбувається злочин геноциду, да? Бо це вже росіяни не просто так прийшли на нашу землю, вони не просто прийшли захопити територію, вони прийшли знищити Україну як окрему національну групу. І тому ми просуваємо, Україна просуває з також злочин геноциду, як саме те, що відбувається в нашій країні. І наразі є інструменти переслідування за воєнні злочини, злочин геноциду, а немає інструменту переслідування вищих представників військової політичної керівництва Російської Федерації, за те, що вони спланували це все і організували це все. І саме тому, да, Україна, вибачте, що я ще раз на цьому наголошую, бо це, мені здається, дуже важливо, саме за це не можемо ми їх притягти. Що не виключає притягнення того ж Путіна і інших керівників Російської Федерації і за злочин геноциду згодом, і за воєнні злочини. Тобто це само собою, але треба їх ще покарати за планування, організацію вторгнення в нашу країну. І саме для того Україна наразі так активно лобіює спеціальний трибунал, який буде допомагати Україні і Міжнародному кримінальному суду саме в такому доволі вузькому форматі. Але ми не чекаємо, да, Україна не чекає створення міжнародних інституцій, активно лобіює їх, але при цьому сама документує і переслідує воєнних злочинців. І ми маємо також розуміти, що, ну, ми завжди цифру наводимо, так умовно, 99% всіх воєнних злочинців, да, які вчинили ці безчинства на території нашої країни, вони будуть покарані в Україні. І це треба, да, розуміти, що тут наша національна система правоохоронна, судова, наразі стикнулася з тим викликом, за яким не стикалась жодна країна світу. Бо станом на сьогоднішній ранок, якщо ми говоримо за рік останній, то ми маємо 71 147 воєнних злочинів, зареєстрованих за рік лише. Да? І це величезна, величезна кількість, але ми працюємо, ми документуємо це. Ми за цей рік, що змінилося за цей рік? За цей рік в Україні з'явилася система розслідування воєнних злочинів, якої не було у нас ніколи. Був окремий підрозділ, який до відкритого вторгнення фокусувався на злочинах, які вчиняли росіяни з 2014 року. Але масштаби, звісно, зараз зовсім інші, тому вже була створена окрема система. Це і департамент в Офісі Генерального прокурора, це і територіальні підрозділи прокуратури, які саме по воєнним злочинам фокусуються. Це спеціалізовані підрозділи в Службі безпеки, в Національній поліції, в Державному бюро розслідувань. Це слідчі, які збирають докази воєнних злочинів. Це координація всередині, в тому числі з неурядовими організаціями, які також документують воєнні злочини. Ми зараз з ними активно обмінюємося інформацією. Але що ще цікаво, Україна намагається максимально залучити інші країни світу до переслідування агресора за воєнні злочини на території нашої країни. І це унікальна модель. А крім того, що Україна лобіює створення спеціального трибуналу і співпрацює з Міжнародним кримінальним судом, ми також закликаємо інші країни світу починати власні розслідування по тому, що відбувається в нашій країні. І вже понад 20 країн світу відкрили в межах свого національного кримінального законодавства провадження по воєнним злочинам
в Україні. І ми з ними співпрацюємо, і ми навіть домовляємось з ними. Ми говоримо, що ми дуже зацікавлені, щоб ваші суди в Лондоні, в Берліні, в Мадриді, в Мілані, в інших містах країн Європи, і не тільки Європи, почали притягати росіян до відповідальності. І наше завдання зараз, ми координуємо з ними цю діяльність, щоб чітко розподіляти ресурси між собою. Ми розуміємо, що якщо якась країна зголоситься в своєму національному суді за якийсь конкретно воєнний злочин притягти до відповідальності, то ми вже розуміємо, що ми перерозподіляємо ресурси нашої національної системи на інші види воєнний злочинів. І такий найбільш яскравий приклад, всім відомий, це справа по Боїнгу MH17. Да? Це приклад національного суду Нідерландів, який засудив росіян за вчинення цього злочину, але була створена ціла група міжнародна, яка працювала над збором цих доказів. І Україна свідомо домовилася, що окей, за цей злочин хай вони притягнуть на території Нідерландів, і весь світ побачить, що це не просто справа України, це дійсно справа всього світу. Коротенько про цифри. Саме по воєнним злочинам і потім про злочин агресії. По воєнним злочинам ми оголосили про підозру майже 300 росіянам, то 293 особи, яких ми ідентифікували і встановили їх причетність до вчинення конкретного воєнного злочину. Це широкий діапазон, починаючи від обстрілів цивільних об'єктів і завершуючи сексуальним насильством, вбивством наших громадян, катуваннями і іншими видами воєнних злочинів. Щодо 105 осіб, справи направлені вже до суду. І ми маємо, станом на сьогоднішній ранок, 29 вироків наших національних судів уже по воєнним злочинам. А крім цього, є величезна так звана магістральна справа саме по злочину агресії, де ми намагаємось документувати вище військово-політичне керівництво Російської Федерації. І тут ми маємо 642 вже підозрюваних особи, починаючи від міністра оборони Російської Федерації, керівника головного штабу, керівників органів розвідки Російської Федерації, сенаторів і депутатів Держдуми Російської Федерації, керівницю Центробанку Російської Федерації, міністра транспорту, то там величезне коло осіб, які своїми діями або сприяли, або спланували, зорганізували, або сприяли, власне, вчиненню агресії. Окремий блок величезний, це блок, так звана справа по пропаганді. Тобто це представники засобів масової інформації, держави-агресора, які фактично фінансуються з державного бюджету і транслюють ті меседжі, які або підтримують агресію, і не тільки агресію, а в тому числі і геноцид, або сприяють здійсненню таких злочинів, або виправдовують дії представників Російської Федерації. Тому це окрема справа по засобам масової інформації Російської Федерації, якою ми також займаємось. По справі агресії близько 176 справ вже перебувають у нас в суді. І ми вже маємо вироки, близько 18 вироків. Це всі перші вироки стосуються депутатів Держдуми Російської Федерації, які також сприяли тому, що, власне, відбувається в нашій країні. Можливо, на завершення, хотів би сказати, що ми активно дуже намагаємось залучати міжнародну експертизу дуже різну. І сюди приїжджали фахівці, слідчі з Франції, з Іспанії, з Литви, з Польщі, Словакії, які приїжджають сюди. Ми єдине, що їх фокусуємо на максимальній допомозі нашим слідчим прокурорам для того, щоб розбудувати їх спроможність. Нам важливо залучити зараз, і зараз в Україні, на жаль, в ці складні часи, з іншого боку, є унікальна можливість самою змінитися. Змінити нашу систему кримінальної юстиції, зробити її більш ефективною шляхом впровадження сучасних методів розслідування, сучасних підходів, різного роду IT-рішення, про це можна безконечно говорити. І я хочу тільки сказати, що ми впевнені, що ми зможемо довести і в національних, і в міжнародних судах те, що відбувається тут. Питання, коли це відбудеться. Ми всі хочемо швидкої справедливості, ми всі хочемо швидких рішень, але при цьому ми маємо розуміти, що Україна має довести всьому світу, що ми відповідаємо стандартам верховенства права, що ми навіть тих людей, які вчиняють, якщо їх можна, не завжди можна назвати їх людьми, які вчиняють воєнні злочини на нашій території, ми розслідуємо повноцінно, в повному масштабі ці злочини. Для того, щоб жодна країна світу, жодна міжнародна інституція згодом не могла звинуватити Україну. Що Україна була упередженою, Україна збирала докази неякісно і так далі.
Тому ми намагаємося цим стандартам дотримуватись, і я впевнений, що ми зможемо продемонструвати разом з нашим громадянським суспільством, з нашими міжнародними партнерами, що Україна здатна притягти до відповідальності всіх, хто вчиняє воєнні злочини і інші міжнародні злочини на нашій території. Дякую.